У другий поспіль фаворитом відкритого чемпіонату міста з регбі 5 стає команда НВК номер 10, розповідає директор департаменту дитячого регбі Хмельницької федерації регбі Сергій Щербанюк. Чемпіон минулих змагань спартакіади і чемпіонату міста і Кубку мера – це НВК номер 10. Тренер команди НВК номер 10 Олександр Мігунов каже, у команді більше гравців займається вже не один рік. Регбі 5 – це така гра, що люба команда може виграти в любої, тобто тут нема кремезних проходів, захватів, так що діти бояться, тобто тут тільки вміння, швидкість, спритність, і люба команда може стати переможцем. Капітан команди НВК номер 10 Дмитро Шевчук каже, перемогли завдяки командній роботі. Всіх підтримував, допомагав в трудний момент. Я займаюся 3 роки, в регбі розвивається сила, мужність. У Хмельницькому дорослий дитячий регбі знаходиться на високому рівні, говорить головний спеціаліст управління молоді і спорту Тетяна Загорічук. У 2008-2017 роках саме наші хмельницькі спортсмени були найкращими гравцями у Європі. Так, тобто цей вид спорту дуже розвивається і зараз практично в кожній школі є додаткова секція, гурток з цього виду спорту. 11 шкіл Хмельницького має секції безконтактного регбі, каже заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Це дуже важливий напрямок роботи – залучити дитину до занять спортом, оскільки це сприяє їхньому, в першу чергу, здоров'ю. Окрім того, розвиває в них навички боротьби, жаги до перемоги і також сприяє їхньому успіху у подальшому житті. Регбі 5 – це хороший старт для подальшої кар'єри спортсмена. Ділиться досвідом голова Хмельницької обласної федерації з регбі Олег Плохотнюк. Якраз регбі 5 і покликане для те, щоб зробити комфортним перехід з безконтактного регбі, познайомитися з регбі, перейти вже в регбі контактне, перейти в регбі вже молодіжне для цих ребят. Я думаю, що 30% поповнять вже через рік-два наші команди до США і будуть приймати участь вже в чемпіонаті України в контактному регбі. Друге місце у чемпіонаті здобула команда «Школа номер 25» і бронзова команда «НВО номер 23». Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.